вночі в чергове під ворожий обстріл потрапила Мирноградська громада. Пошкоджено заклад освіти та будинки у приватному секторі. Про зібраний врожай, отримання статусу об'єкту критичної інфраструктури та важливість сплати податків Сергій Добряк зустрівся з аграріями. Покровськводоканал ліквідовує порив у Роденському. При мінусовій температурі повітря по поясу багнюці комунальники повертають воду споживачам. Не варто наражати себе на небезпеку і виходити на підмерзлі ставки. Рятувальники попереджають, що крига ще не має належної товщини, аби витримати людину. Вже зараз дбати про ментальне здоров'я та не зависати в очікуванні закінчення війни. Добропільська психологиня Олена Пасічник дає корисні поради. Говоріть слова вдячності, адже вони несуть в собі позитивні емоції та підіймають настрій. У Всесвітній день дякую. Покровчанам є кому адресувати це щире слово. Пан Богдан працює шахтарем, і після повернення з нічної зміни вдома на нього чекав неприємний сюрприз. Його будинок зазнав пошкоджень внаслідок чергового обстрілу росіян. Діта просила на 30 добом пострадав. От этого будинку 3-4 окна, дверь, крыша, само собой крыша, это самое, и в гараже там тоже. На щастя, вдома в момент обстрілу нікого не було, тож обійшлося без жертв. Сусідні будинки також постраждали. Будинку були. Що ж, ночі, 2 години, окна там пострадали, вон крыша. Ви чи хто був з вами вдома, ви не постраждали? Ні, нікого, сама. Не постраждала. Душевно. В чергове під ворожий обстріл Мирноградська громада потрапила після опівночі. Був уражен один із об'єктів освіти на території Мирноградської громади. Постраждалих немає, але будівля закладу освіти відновленню не підлягає. Початку великої війни – це вже другий заклад освіти Мирноградської громади, що потрапляє під ворожий вогонь. Зранку у приватному секторі працювала комісія для встановлення фактів пошкоджень та руйнувань. Комісія вже закінчила свою роботу, обійшли вулиці, які примикають або там поруч. Вже встановлені ушкодження, які є, і складені акти. І зараз вирішується питання з наданням матеріалів, допомоги тим людям, чиї будівлі постраждали. На щастя, обійшлося без жертв. Звернень від постраждалих осіб також не зафіксовано. Попри обстріли та вибухи, фермери Покровської громади продовжують працювати. За минулий рік вони зібрали врожай зернових та олійних культур з площею понад 19 тисяч гектарів. Сьогодні зібрали з нашими аграріями, підбили підсумки минулого року. Аграріїв, ті, які у нас офіційно працюють, скажімо так, в білу, 25 підприємств. Аграрії роблять вагомий економічний та соціальний внесок у розвиток громади. Нині засіяно понад 9 тисяч гектарів озимих культур. Активно триває підготовка до весняної посівної. Всіх цікавить, чи буде можливість працювати на землі в деяких районах, проговорили. Також ми наполягли і наголосили, що необхідно отримувати критичність, тобто критичну інфраструктуру, статус, для того, щоб вони мали змогу бронювати своїх працівників. Це дуже важливо. Нині серед цих підприємств 10 вже мають такий статус, що надає їм можливість забронювати 50% військовозобов'язаних робітників. Керівникам, які ще не запустили процедуру, рекомендували прискорити підготовку відповідних документів. Проблема реалізації врожаю для Донецької області залишається однією з найболючіших, бо знищені напрацьовані роками логістичні шляхи. Зерновий коридор не працює, невелику частку продукції можна вивезти морем, автомобільним та залізничним транспортом. У 2024 році управління земельних ресурсів та агропромислового розвитку планує вернути до комунальної власності видумерлу спадщину у розмірі 150 гектарів землі.
Мова йде про спадщину, яка залишилася від власника і не перейшла до іншої особи-спадкоємця. Нині до міськрайонного суду передали на розгляд 10 позовних заяв. Також проговорили про добровільну сплату мінімального налогового забезпечення. Вони в нас подекуди самостійно це і роблять, дякуємо за це, тому що передчасно сплачені податки – це і вода, і світло. Приблизне надходження від цього налогу в громаду до місцевого бюджету буде десь примірно 6-6,5 мільйонів гривень. Також приділяємо увагу до земель сільхозпризначення за категорією рілля, котрі були посіяні незаконно, немає договірних зобов'язань з громадою. Наступного року за планом уряду на Донеччині має запрацювати і програма компенсації аграріям витрат за обстеження та розмінування сільгоспугідь. Адже на такі досить масштабні роботи у місцевих фахівців ДСНС ресурсу замало. Поспіль при мінусовій температурі повітря по пояс у багнюці робітники Покровського водоканалу працюють, аби повернути водопостачання мешканцям Роденського. 9 січня у Роденському стався порив водопровідної мережі, і одразу працівники Покровського водоканалу розпочали ремонтні роботи. Було прийнято рішення зупинити водоснабження міста, так як локально зупинити даний участок нам не вийшло. 10 числа були проведені роботи временні. Была брошена перемычка, и для того, чтобы вовремя подать и не сорвать утренние и вечерние максимумы. Умовам, в яких працюють комунальники, не позаздриш. У морозну сніжну погоду по пояс у ямі з водою люди продовжують виконувати свою роботу. По пояс буває води, ныряємо, зачищаємо труби, ставимо хомути. В машині буває, печку топимо, греємося. І по скільки годин на день вам доводиться працювати так у ямі? Можем с утра и до вечера, пока мы с ней подсоединим и пока мы с ней сделаем свою работу. Одна з причин частих поривів водопровідних мереж – це їхній вік. Адже цим трубам понад 60 років, відзначають комунальники. Сьогодні задача – встановити постійну трубу поліетиленову, яка прослужить дуже довго. Надіюсь, до цього участку ми більше не повернемося. В дальнейшем водоканал прилагает все усилия, чтобы методично, систематично менять сети стальные устаревшие на более новые, полиэтиленовые. Максим Вакуленко додає, є й інша причина збільшення поривів. І полягає вона у подачі води за графіком. Циклічність призводить до гідравлічних навантажень на мережі і корозії на стінках трубопроводів. І система не витримує. Але міськводоканал намагається оперативно реагувати та усувати аварійні ситуації. Зима в самому розпалі, але сильні морози поки тримаються лише два дні. Так, сьогодні мінус 5-6 градусів. Отож, скоріш за все, крига не дуже міцна і легко може розтріскатися під вагою людини. Саме тому рятувальники вийшли на черговий профілактичний рейд поблизу міських ставків. Але любителів зимової риболовлі чи катання на кризі не застали. І це, кажуть, результат попередньої їхньої роботи. Тому знову роздають перехожим інформаційні пам'ятки. Будь ласка, дотримуйтеся правил безпеки поведінки на льоду. У разі виявлення людини, яка дзвоніть за номером 101. Дякую за увагу. У цьому зимовому сезоні у нашому регіоні уже зафіксовано один випадок загибелі людини на замерзлій водоймі. Трагедія сталася 18 грудня. У селі Свиридонівка, Гродівська ІТГ, погиб чоловік. Він був рибалкою і, на жаль, не змогли його врятувати. Він провалився під лід. Інспектори ДСНС вкотре нагадують, у зв'язку з різкою зміною температури повітря льодовий шар на водоймах не міцний. Отож, краще утриматися від виходу на кригу. Виходити на лід можна тільки за стійкої морозної погоди. Ідучи льодом, варто оминати небезпечні місця, такі як виступаючи над поверхнею кущі, траву, ділянки, вкриті товстим шаром снігу. Забороняється виходити на лід, товщина і міцність якого вам невідомі. Перед виходом на кригу завжди перевіряйте товщину покрову. Міцний лід має товщину не менше 70 сантиметрів. В жодному разі його не можна перевіряти ногою, тільки палицею.
Якщо крига під ногами затріщала і людина таки опинилася у воді, у жодному випадку не можна панікувати. Слід намагатися вибиратися на лід, наповзаючи на його край грудьми та почергово витягуючи ноги на поверхню. Повертатися слід у той бік, звідки людина прийшла, де місце льоду вже відома. В більшості містяни знають про небезпеку тонкої криги, отож намагаються її оминати. А ще пам'ятають правила поводження на замерзлій водоймі та поблизу. Основні правила – плашмя, рятувати, ложиться плашмя, брати підручні матеріали, типу ветка, доска, мотузок, пасок, кидати тому, хто потрапив. Отож, свідомо наражати себе на небезпеку не варто. Ризиків у нас і так нині вистачає. У разі ж виникнення надзвичайної ситуації треба якнайшвидше телефонувати за номером 101. Добропільчанка Ольга Пасічник перемогла в обласному конкурсі «Жінка Донеччини» в номінації «Психологиня року». Важко перерахувати кількість проєктів, тренінгів, авторських програм, до яких дотична фахівчиня. Ольга є керівницею педагогічної спільноти практичних психологів та соціальних педагогів Добропільської громади. 14 років вже в професії працюю. І це просто такий як підсумок 14 років життя для мене. Ольга здійснила мрію дитинства – працювати з дітьми. І війна ще раз показала, наскільки великою опорою є робота в її житті. Тому психологиня швидко повернулася до України з евакуації. За ініціативою Добропільського відділу освіти Ольга надавала психологічну допомогу переселенцям з Волновахи, а зараз продовжує підтримувати учасників освітнього процесу. Зараз канікули і вже не така велика навантаженість у всіх, і у педагогів, і у нас. І тому є така можливість для ось таких зустрічей, як ми зараз з вами зібралися. Ольга вчить дітей розуміти, що стрес супроводжує людину протягом всього життя, а під час війни особливо, тому треба правильно на нього реагувати. Психологиня радить не зависати в очікуванні закінчення війни, а жити тут і зараз. Відпочивати теж потрібно для того, щоб працювати на перемогу, щоб жити далі, щоб сили були, щоб залишатися в ресурсі, відпочивати теж потрібно. І робити ті кроки, максимально жити так, як ви жили до війни. От максимально, наскільки це можливо. Звичайно, тут з розумом ми до цього підходимо. Не можна, звичайно, відкинути війну і жити так, як ми жили. Але ось максимально, наскільки ми можемо собі це дозволити, своє життя повернути таке, яке воно було до війни. Скласти список справ, які дають внутрішній ресурс, і щоразу під час стресу повертатись до нього. А щоб негативні емоції не поглинали, замінити вечірній перегляд новин на дихальні вправи або спілкування з близькими. Краще це буде час з родиною, з дитиною, казка на ніч, підведення підсумків, можливо, в родині, завести таку традицію. Це буде взагалі дуже класно, коли ми говоримо один одному, що нам сьогодні сподобалось, що не сподобалось, як це можна виправити. І саме як дитячий психолог Ольга закликає батьків звертати увагу на поведінку дітей, адже вони по-різному реагують на події сьогодення. Якщо дитина нервує, впала мотивація до навчання, варто замислитись. Це є такий тривожний дзвіночок, що дитині непросто. І тут дуже важливо не обцінювати їхні проблеми, бо часто можна побачити, коли дорослі говорять, то що там твої проблеми? Ти ще дитина, ти нічого не розумієш, от в мене проблеми. Ольга каже, що лише 20% людей після війни потребуватимуть кваліфікованої психологічної допомоги. Більшість зможе допомогти собі самостійно. І починати дбати про ментальне здоров'я потрібно вже зараз. Дякую всім нашим воїнам за те, що вони роблять. Огромне, велике спасибо. У Всесвітній день дякую Покровській громаді звучать слова, які в унісон з думками мільйонів українців. Свято започатковане миротворчими спільнотами. В нашій країні відзначають з 2008 року. Воно нагадує, як важливо вчасно промовити «дякую». Мешканцям Покровської громади є кому сказати спасибі, і більшість це роблять від щирого серця. Дякую всім людям, що нам Бог дає движення. Воєнним. За те, що захищають, правильно? Да. ЗСУ. Благодарим за все. Мамі. За те, що народила і виросла, так? Да. Подякувати ЗСУ за те, що більш-менш спокійно спимо. Мамі дякую, то, що виховує мене.
Дякую Богу, що в мене народився сьогодні син. Дякую нашим воїнам, що ми ще можемо жити при мирному місті тиловому. Слово «дякую» нині – одне з найбільш уживаних у міжнародній лексиці. Частина людей, котрих ми опитали на вулицях Покровська, відмічають тенденцію до збільшення частоти вживання вдячних слів у нашому суспільстві. Самі частіше дякують навіть за дрібнички та чують теж у відповідь. Ви зараз частіше почали дякувати всім, чи ні? За собою? Мабуть, що так, добріше стали. І люди добріші. І люди добріші. І вам теж часто дякують? Так, так. Да. Біда нас сплотила. Люди, мені кажеться, що вони і трошки, да, змінились, тому що, ну, время таке зараз стало. Співчувають друг другу. Ну, якось так. Люди відкриті більш стали на нашу біду. Тому я дякую всім. Дякую. А самі вдома часто кажете ось рідним близьким? Так, да, завжди, за все. Дехто ж навпаки вважає, що розкидатися такими важливими словами не потрібно. Дякувати треба щось зробити, щоб подякувати. В будь-якому випадку психологи радять говорити слова вдячності, адже вони несуть в собі позитивні емоції, здатні одразу підняти настрій та навіть покращити самопочуття. Отож, не забудьте сьогодні подякувати важливим для вас людям і просто життю, яке продовжується.